Доброго вечора, програма «На часі» у прямому ефірі, і сьогодні будемо говорити про якість харчових продуктів. Це особливо актуально у такі передсвяткові дні, тому що традиційно українці перед Великодним та Різдвом левову частку свого бюджету витрачають на харчі. Отже, наскільки якісні продукти ми купуємо, сьогодні нам розкажуть наші гості. Це Степан Белей, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини, та Лариса Шивага, заступник начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківській області. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Приводом нашої зустрічі стало не тільки те, про що я сказала, що люди роблять великі закупи харчових продуктів перед святами, але й те, що з 4 квітня в Україні змінився контроль над безпечністю і якістю продуктів. Так? Тепер ви можете проводити перевірки без попереджень, і більш такі жорсткіші вони будуть. Новий закон, який з 4 квітня вступив в дію, є частиною реформи у системі безпечності продуктів, яка триває в Україні з 2014 року, і регулює дотримання європейських норм при виробництві та реалізації продуктів. Так кажуть в уряді. І в уряді стверджують, що це будуть створені умови для забезпечення якості і безпеки харчів для споживачів. У мене до вас запитання. В уряді стверджують, що це буде нова якась така хвиля, і ми будемо споживати безпечніші і якісніші продукти. Що на ділі цей закон дає, які можливості нові, які способи контролю, тобто що змінилося у вашій роботі щоденній? Цей закон дає нові підходи до проведення заходів державного нагляду і контролю. Закон визначає основні пріоритети і принципи роботи Держпродспоживслужби. Це, перш за все, пріоритетом першим є гарантування життя і безпечності здоров'я людини. Другим пріоритетом є забезпечення прав самих виробників, операторів ринку харчових продуктів. Визначається принцип, що не можна два рази проводити компетентним органам ту ж перевірку одного та того самого об'єкту. Ризик-орієнтований підхід до проведення перевірок. І ці звідси з цього закону випливають і нові методи і підходи до проведення перевірок. Зокрема, те, що ви сказали, що зараз інспектори Держпродспоживслужби мають право і можливість проводити перевірку без попередження ринку, операторів ринку харчових продуктів. Це значить, що цей оператор вже не може там підготуватися, але він знає, той оператор, з яких питань його будуть перевіряти, тому що є уніфіковані акти, де є повний перелік питань. І ці уніфіковані акти ми навіть практикували в минулому році направляти перед перевіркою оператором ринку, щоб він знав, що про що з ним будуть вести мову і що будуть вимагати. І тепер так буде, так? Все одно ви будете направляти? Ні, ці є на сайті зараз, у нас на сайті головного управління Держпродспоживслужби. І є дані, кого коли перевіряють, так? Є і план перевірок, і уніфіковані акти з питаннями, які будуть перевірятися. Воно все є на сайті. Але крім того, ви можете прийти і без попередження, я так розумію. Так, ми зараз можемо прийти без попередження, відповідно до нового закону. Ще яка зміна є, це зміна до позапланових перевірок. Якщо раніше ми отримували дозвіл центрального органу виконавчої влади, це поки з Києва прийде оцей дозвіл, це проходило півтора місяця, місяць, а може і більше, то ці перевірки вже ставали неактуальні, якщо там була скарга споживача. Тепер ми маємо право прийти, прийшла скарга, на другий день, на третій піти і перевірити. Тільки, щоб були об'єктивні дані того підприємця, які порушення, наприклад, якщо є чек, чи може залишки якоїсь продукції, що він купляв, щоб можна було дослідити лабораторно. І ми можемо піти, і це вже буде дієвий захід, тому що не проходить довший період часу. Актуальним є зараз те, що зменшилась кількість тварин, які може підприємець забити поза забійне підприємство, яке має експлуатаційний дозвіл. Якщо раніше він міг забити 5 голів в день, то він тепер має право забити 3 голови в тиждень. Це значить, що підприємці повинні шукати собі підприємство для забою тварин, і цей забій буде проводитися під контролем ветеринарного лікаря, під контролем державної служби, відповідних санітарних умовах. Це теж дуже важливо.
Далі є і такі пункти, які пом'якшують ведення бізнесу. Наприклад, ми можемо, є 19 пунктів, за якими можна накласти штраф на підприємця за різні порушення. Але 9 пунктів ми можемо написати припис, тобто дати йому термін на виправлення. Так, оштрафовуються зразу. Так, зразу не штрафуємо, ми даємо термін. Якщо він не справляється з цим виправленням недоліки, тоді можна накладати штраф. Якщо раніше, наприклад, щоб оштрафувати підприємця, треба було направляти протокол до суду, то тепер рішення про накладання штрафу виносить головний державний інспектор. Тобто ми самі пишемо протокол зробити, і самі так накладаємо. Тому що в минулому році ми накладали 2 штрафи і жоден дотепер не стягнути. Тому що суд, пересуд, адмін і так далі, і не можна. Тобто роль Держпродспоживслужби стає більш вагомою, я так розумію, так, якщо врахувати те, що ви сказали. Буквально перед початком програми, пані Лариса, ви сказали, що 2 роки був мораторій, і підприємці, ті, хто виробники, вони відвикли від якихось перевірок. Звичайно, що це мораторій був накладений урядом в інтересах того, щоб розвивалося виробництво. Тобто, чому це так відбуло? Ну, звичайно, так. І тому, дивіться, в 2014 році президент підписав закон про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Це, по суті, перший етап в нашому законодавстві, що воно адаптовувалося до європейського. Тобто ті основні вимоги, які в європейському законодавстві заклалися в цьому законі. Основне те, що такі зміни відбулися, що всю відповідальність за виробництво харчових продуктів бере на себе сам виробник. Тобто він відповідає за те, що він виробив. Якщо цей продукт він передав комусь іншому на зберігання чи реалізацію, значить вже, він, якщо він передав цей продукт безпечний і якісний, то та людина чи той підприємець, який його вже отримав і далі реалізує, він вже відповідає за подальші умови реалізації цього продукту, щоб забезпечити його належну безпечність і якість і доставку його кінцевому споживачу. Помінялося наступне те, що операторами ринку харчових продуктів стали ті, які займаються первинним виробництвом, зокрема це ті, які вирощують зернові, наприклад, на хліб, на борошно. Виробники молока, м'яса теж попадають в операторів ринку харчових продуктів, зокрема, первинного виробництва. Наступне таке теж важливо, що передбачено простежуваність харчових продуктів по всьому харчовому ланцюгу від поля до столу. Тобто на всіх етапах виробництва ми маємо змогу відстежити, яка поступала сировина, починаючи від поля, в яких умовах вона вирощувалася, що там носилося, до нашого столу, що попадає, на цих всіх етапах ми маємо змогу простежити цього виробника цих харчових продуктів. Ну і теж помінялося те, що якраз оцей період, коли тривав мораторій, не можемо сказати, що Держпродспоживслужба нічого не робила. Ми багато працювали в тому плані, щоб надавати різні рекомендації операторам ринку харчових продуктів. Було видано багато рекомендацій, зокрема, щодо діяльності і закладів громадського харчування, рекомендації тим операторам ринку, які здійснюють харчування дітей в школах, дошкільних закладах та соціальних закладах, де перебувають дітки. Тобто ми теж працювали в цьому напрямку. В той же час цим законом передбачено ще й наступне, що оператори ринку харчових продуктів, крім первинного виробництва, повинні запровадити процедури, які засновані на принципах ХАСП. Така вимога стосується всіх операторів ринку, що вони повинні це зробити, але на цей дано було перехідний період, якраз щоб оператори ринку могли підготуватися. І от вже перша черга, ті оператори ринку, великі та середні, які виробляють харчові продукти інгредієнтами, які є непереробні харчові продукти тваринного походження, вони повинні цю вимогу були виконати до 20 вересня минулого року. Ну і ці вимоги, які ви назвали, це якісь європейські стандарти, якщо можна так просто сказати, системи ФАС, дотримання гігієнічних вимог. Це все вже на наш сьогоднішній день воно чинне. Оператори ринку зобов'язані ці закони виконувати, тобто дотримуватися цього
законодавство про харчові продукти. Ну і продовження цього закону про основні принципи та вимоги якраз став закон про здійснення державного контролю за дотриманням законодавства в сфері безпечності харчових продуктів. У мене таке запитання, в принципі, до вас двох. Чому саме зараз така увага і відбулися ці зміни? Тобто було дуже багато виявлено порушень, чи навпаки, не було виявлено порушень, але, ну, не знаю, скаржились споживачі. Чому звернули увагу саме на цю сферу і дали вам, скажімо, розв'язали вам руки більше, ніж це було раніше? Зараз було багато випадків харчових отруєнь, особливо серед дітей. Тому що колись контролювала харчування. Ну і в нашій області були такі резонансні випадки. Була така санітарна служба, вони ходили, контролювали. Тепер ця служба в нас, ніби в Держпродспоживслужбі, але на неї теж поширений мораторій. Санітарна служба відповідає тепер не за харчові продукти, за умови життєдіяльності людини, а за харчові продукти, харчування, безпеку харчування відповідаємо, дали повноваження нам. От. І тому така, ну, напевно, що отруються люди, гинуть люди, відчули і про горілку, як багато було випадків. Це теж функції Держпродспоживслужби і про людей, дітей. Тому, напевно, і зняли мораторій з нашої служби. Ну і, мабуть, це ще я хочу доповнити Степана Івановича. Все ж таки наша держава, ми вибрали європейський напрямок розвитку. Нас багато підприємств, які експортують харчові продукти за кордон, зокрема в країни Європи. І тому ставиться вимога як до експорту цих харчових продуктів, так і, звичайно, ми повинні підтягати наших операторів ринку, щоб теж вони забезпечили дотримання вимог чинного законодавства. І ми теж зацікавлені в тому, щоб наші споживачі на своєму столі завжди мали безпечні та якісні харчові продукти, тому що майбутнє нашої нації, наших дітей залежить від того, що ми споживаємо. Зокрема, і воду, і харчові продукти – це однозначно. Ми зараз очікуємо місію Європейського Союзу щодо, ми експортуємо м'ясо птиці, експортуємо яєчний порошок, це імперіум фуд і снятинська нова. Ми зараз очікуємо місії, щоб підтвердити. В нашу область ви маєте на увазі, що приїдуть ці експерти? В нашу область приїде місія ЄС, щоб підтвердити, що ці підприємства випускають якісну і безпечну продукцію. Яка може реалізовуватися в Європі, так? Ми зараз перервемося на 2 хвилини, і потім продовжимо більш таку офіційну розмову про законодавство, але зараз подивимося сюжет із відкриття передвеликоднього ярмарку Івано-Франківську, а потім буквально декілька слів гості наші прокоментують. Спекотна пора для пасхальних закупок. На головній площі міста стартував традиційний великодній ярмарок. Аби скласти великодній кошик, потрібно добряче потрусити гаманцем. У найбільшу копієчку цьогоріч франківцям обійдуться здебільшого м'ясні вироби. Лише одна шинка коштує понад 200 гривень, кільця ковбаси – 100. Складання святкової корзинки для мешканців міста є чи не найприємнішим клопотом напередодні Христового Воскресіння. Господині на ярмарку обирають все найкраще. Найперше – плетені кошики. Вони тут різного розміру, кольору та цінової категорії – від 50 до 500 гривень. Відтак корзину наповнюють стандартним набором. Головне – хрін, пасочка, яйця, масло, сир. Майже такі самі, як і минулий рік. Просто ми завжди стараємось купляти там, де завжди, і воно майже нічим не відрізняє. Першою у кошик кладуть паску, а їх на ринку ціле розмаїття. Є тут великі, маленькі та з яскравими оздобами. Ціни на крихітні кекси стартують від 5 гривень. Далі все залежить від тіста та посипки. До речі, у порівнянні з минулим роком, кажуть продавці, їх вартість майже не зросла. Порівняно з минулим роком наші ціни досить не зросли. Нові в нас зараз пасочки є, це є улюблена і щедро, вони дуже смачні, в красивій упаковці. Крім того, потрібно купити й інші продукти, зокрема молочні. Масло у святковий кошик обійдеться у 30 гривень. Ціна на магазинний сир стартує від 15 за пачку. Є і домашній, та він дорожчий. За кілограмову плесканку прийдеться викласти більше 50. Обов'язковим атрибутом свята слугують мальованки. Ціни цьогоріч здебільшого коливаються. За найменшу доведеться віддати 10 гривень. А от, до прикладу, крашенка хендмейд вартує і 50. Привіз на ярмарок свої писанки Василь Григорчук з Косова. Оздоблює їх самостійно. До кожної має індивідуальний підхід.
підхід. Це розписано чистим воском, без лаку, без ніяких красок. Отут вже йдуть інакше така, це є гуцульські писанки. Центр писанкарства то є Космач Косівського району. Це є дуже клопітка робота. Цю писанку треба мати 18 разів у руках, поки вона дійде до готовності. Отож, за нашими мінімальними підрахунками, великодній кошик обійдеться франківцям орієнтовно у 800 гривень. Та окрім закупівель, на ярмарку триває і святкова акція, у рамках якої обиратимуть переможців підприємців у 5 номінаціях. Щодо самої акції, ми плануємо провести ще й конкурс на кращий великодній кошик, краща писанка, краща паска, кращий м'ясний смаколик. Всі мають підприємці можливість представити свою продукцію на конкурс. І таким чином ми десь стимулюємо, хочемо відмітити якраз кращих виробників, які не тільки смачно печуть, коптять, але ще із майстерної такої точки, архітектурної точки зору виготовляють цю великодню продукцію. У Марії кажуть, цьогоріч до акції долучилося близько 100 виробників. Більша половина – місцеві, решта – з районів області. Переможці обиратимуть вже завтра та нагородять приємними подарунками. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402. Ми повертаємося до розмови в студії. Отже, відкрився традиційний ярмарок перед Великодній біля ратуші. Щороку він є. Багато людей, менше людей, бачимо, що на відео нема такого ажіотажу. Наскільки безпечні продукти, які там продаються? Пані Ларисо, до вас запитання. І чи це все ж таки на совісті більше продавців в цьому випадку? Звичайно, ми можемо сказати, що це на совісті продавців. Попередньо проводилося засідання в міськраді, де обговорювалися питання підготовки до проведення таких ярмарків. До речі, такі ярмарки не тільки проводяться в обласному центрі, вони проводяться в районних центрах. Звичайно, що погоджується перелік підприємців, які будуть здійснювати реалізацію цих харчових продуктів, і, звичайно, асортиментний перелік цієї продукції. Ми також проводимо таку освітню роботу з підприємцями, розказуємо їм про дотримання загальних гігієнічних вимог при реалізації харчових продуктів, щоб вони не порушували те, що пише закон, тому що ми хочемо, щоб наші мешканці міста, купуючи цю продукцію, не наражали ні себе, ні своїх рідних на небезпеку. Харчові продукти можна купити не тільки на ярмарці, їх можна придбати на агропродовольчому ринку, де працює Державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, їх можна придбати і в маркетах. Зокрема, великий вибір і пасок, і різних випічок, і смаколиків, і різних і ковбасних виробів. Зараз дуже великий асортиментний перелік. І ви порадили, де купувати? Я би порадила купувати там, де є умови реалізації, належні умови реалізації цієї харчової продукції, і там, де здійснюється державний контроль. Зокрема, ми можемо сказати, що там, де працюють на агропродовольчих ринках лабораторії Державної ветеринарно-санітарної експертизи, вони здійснюють контроль цієї продукції, проводять експертизу цієї продукції. Звичайно, ми радимо нашим мешканцям міста ні в якому разі не купувати продукцію на стихійних ринках. Можливо, вона там трошечки дешевша, але ми просто застерігаємо наших мешканців, що це може бути загрозою здоров'я їх, тому що ми не впевнені, що ця продукція отримана від здорових тварин. Ми не впевнені в те, що ця продукція, якщо вона вже є готова і вона вироблена за належних умов, дотримуючись технологічних інструкцій виробництва того чи іншого виду продукції. І ми не впевнені в тому, що вона в належних умовах транспортувалася і реалізувалася. Звичайно, що землі купувати це неприпустимо. Ви почали тему цю про стихійні ринки. Ця проблема вічна. Тобто дуже багато років, вічна, різні служби намагаються таки побороти. Але люди хочуть купувати чомусь із землі. Тому що дешевше. Тому що у нас не всі мешканці, скажімо так, не всі громадяни мають змогу дозволити собі купити продукцію в маркеті за відповідною ціною. Є ще один аргумент завжди у людей, що це все ж таки з дому привезли, і воно не має ніяких там хімії, як то кажуть, і добавок. Ми не можемо гарантувати з дому, ми не можемо гарантувати, чи не з дому, і чи є хімія там. Ніхто цього не знає, бо ніхто не здійснював контролю за цим, ніхто не перевіряв. І це все на совісті того, хто продає.
І ми не можемо нічого сказати, навіть якщо станеться якесь отруєння чи ще щось, ми не можемо цій людині допомогти, тому що ми не встановимо того виробника. В нього немає, продукція не маркована, продукція не досліджувалася, тому ми не можемо гарантувати, що вона дійсно вироблена в належних умовах. І ми її не рекомендуємо купувати нашим споживачам. Якщо з підприємцями ми ще працюємо, ми їм випустили рекомендації, як, що потрібно мати для виїзної торгівлі, тому що є свята, прощі, ми їм рекомендуємо, як це зробити, щоб було безпечніше. І ми знаємо, які виробники є на цих заходах. А так, якщо стоїть там людина на дорозі, то все стоїть на землі, їдуть машини. Це, навіть якщо буде продукція безпечна, але там вже машини, наскільки є свинець, це, там забруднення, пилюка, мікроби. Воно може бути... Вийшло з подвір'я якісне, а ми вже не говоримо, на порозі стало однозначно, ми не можемо сказати, що вся продукція погана. Ми так не можемо сказати, але це є небезпека для споживання. Ми звертаємо наших мешканців і гостей Івано-Франківщини, купуючи продукцію чи в маркетах, чи на ринку, щоб вони все ж таки мають змогу поцікавитися і виробником цієї продукції, і складниками цієї продукції. Обов'язково, якщо це є в маркеті, обов'язково повинні звертати на терміни придатності продукції. Наприклад, купуючи яйця, дивитися умови зберігання цих яєць і реалізації. Термін зберігання яєць, якщо це дієтичні яйця, то не більше 7 діб. Якщо це є столові яйця, не більше 25 діб. Ми рекомендуємо нашим мешканцям читати уважно ярлик, де написано інформація для споживача про цей харчовий продукт. І, як правило, не чекати, коли закінчується термін придатності цього харчового продукту, а завчасно, за 3-4 дні використовувати, купляти ці продукти, щоб вони були свіжими. Що стосується реалізації тих самих яєць на агропродовольчому ринку, там проводиться ветеринарно-санітарна експертиза. Обов'язково підставою цього є довідка про те, що птиця, яка з якої чи там фермерська чи домашня, вона має бути здоровою, що отримується від здорової птиці. Інше, що проводиться овоскопія, експертиза цих яєць, і встановлюється, чи воно є свіжим чи ні. А на вулиці що ми можемо сказати, яке це яйце, коли воно знесено? Там ніхто ж не може гарантувати, чи воно свіже чи ні. Це саме для тих, хто реалізує молоко, сир, сметану. В лабораторії мають довідки про здоров'я тварин, чи ця тварина ідентифікована, чи дослідження туберкульоз, мастит, лейкоз. Це ці списки тих людей є в лабораторії. Там, де вони продають на організованому ринку. А тих, що поза. І зараз і купляють і рибу, і так само. Ми теж в нас в минулому році, ви знаєте, що і по засобах масло, бутулізмом, так. Тому ми теж рекомендуємо, щоб все ж купляли там, де є холодильні вітрини, де є належні умови, і там, де є державний контроль. Там, де можна відстояти, тому що йде мова, ну добре, коли закінчується все добре, і людина не отримала таких важких наслідків від захворювання. А буває таке, що вони просто стають інвалідами по життю, вживаючи невідповідні харчові продукти. І ми просто хочемо, щоб наші мешканці і наші гості міста, вони теж таки купували там, де є організована торгівля і належні, дотримуються належних умов. Ви сказали так коротко про те, що споживач може вимагати там якісь документи, так, на той чи інший товар, щоб обов'язково там уточнити. Це повинні мати усі, і супермаркети, і міні-маркети якісь? Мають мати підтверджуючі документи походження цього харчового продукту. Сьогодні єдиним документом, який підтверджує походження харчового продукту, є товаротранспортна накладна. Проте оператори ринку, я вам сказала, що вони повинні забезпечити простежуваність харчового продукту, так? Тобто вони повинні встановити тих, хто їм постачає. І, звичайно, вони ставлять певні умови до того виробника, які харчові продукти їм повинно доставлятися, якої якості і безпечності. Загалом, деякі торгові заклади вони вимагають, і щоб були результати лабораторних досліджень, і декларацію виробника вимагають для того, щоб супроводжували той чи інший вид харчових продуктів. Ще мені би хотілося звернути увагу наших споживачів на те, що купуючи харчові продукти маркету, щоб вони чітко читали ту інформацію, яку надає споживачу виробник. Купуючи масел,
чи масло це є різниця, чи сметану, чи сметанку, я думаю, чи сирний продукт, чи сирний продукт, чи купуючи сир. Тому що, зважаючи на ціну, не може бути масло дешевим, ні сир. Це ті продукти, які вартують, бо там є натуральне молоко, вершки, і вони вартують, звичайно, спочатку дорожче. Ніж... вірили в чудеса, що може бути дешеве і якісне. Зараз, я думаю, що більшість людей вже переконалися, так, і це розуміють. Ще запитання про перевірки. Все ж таки ми почали з них і будемо завершувати цією темою. Наскільки частими можуть бути ці перевірки, так? І що може стати причиною? Тобто, якщо, наприклад, до вас поскаржилося споживач, це може бути приводом до того, що ви прийдете перевірити виробника? Обов'язково. Я вже казав, що це позапланова перевірка, на яку не потрібно ніяких дозволів, ніяких узгоджень. Просто, якщо є аргументовано, є відповідне хто, що і адреса, там, дані там, де було порушника, як можна так сказати, то ми можемо в той же день, через день наказ, направлення, і так? Інспектор йде на перевірку. Ще як часто будуть перевірки, я казав про ризик-орієнтований підхід до проведення перевірок. Тобто підприємства будуть ділитися на ступені ризику – високий, низький і незначний. Тобто, якщо підприємство реалізує сире м'ясо, то, звичайно, це буде підприємство з високим ризиком. Якщо там фасовану там, продукцію, ну, це буде менший ступінь ризику. Але ще ступінь ризику буде визначатися від того, як добросовісно працює виробник. Якщо в нього були там скарги споживачів, якщо були зауваження при планових перевірках, приписи, штрафи, звичайно, цей підприємець буде відносити до високого ступеня, його будемо перевіряти. Він буде в чорному списку, скажімо так. Буде так в чорному списку. То буде такий принцип. Чим краще працюєш, тим менше тебе перевіряють. Чим сучасніше підприємство, чим краще технології, чим більше воно дотримується тих всіх рекомендацій, вимог, які ставить законодавство, то однозначно таке підприємство буде рідше перевірятися. Також є така новинка, як можливість знімати на відео перевірки. Це, на вашу думку, вигідне більш тим, кого перевіряють? Чи це інспекторам буде так само, стане в пригоді? Це вигідно. І як це буде відбуватися? Якщо що стосується наших інспекторів, то інспектор перший повинен добросовісно віднестися до проведення перевірки. Бути обізнаний з предметом перевірки, тому що навіть центральний орган наш в Києві може подивитися, як перевіряється підприємство Івано-Франківську. На відеофіксації ви маєте на відеофіксації. Тому кожна відеофіксація йде в базу даних і можна перевірити. Друге, деколи виникають спори між підприємцем і інспектором. Це вже можна як подивитися доказ. На відео. Як доказ, так. Правда чи неправда це. Далі це є метод боротьби з корупцією, тому що не можна може бути різні ситуації, вимагати не будемо, щось та, чи наоборот. Що різне трапляється. Це є корисно. Інспектор наш, згідно закону, має право на проведення перевірки. Таке відеофіксації. Таке саме право має і оператор ринку. Теж може фіксувати на відео сам хід перевірки. Я ще хотіла трошечки доповнити з пана Івановича. До нас часто зверталися скаргами і на гарячі лінії споживачі на недоброякісні харчові продукти, і нам проводилося проводити розслідування по таких фактах. Часто такі були помилки, що просто вказувалися якийсь населений пункт, магазин такий-то, щоб людина придбала продукт неналежної якості. Коли проводилось розслідування, коли ми встановлювали факт, виявлялося, що це такою адресою чи магазину немає, чи власник магазину, прізвище інше. І тому, щоб таких надалі, щоб ми могли дійсно здійснити заходи державного контролю, обов'язково треба чітко вказувати адресу виробника, його прізвище, щоб ми могли належно реагувати. І ще, якщо людина бо теж звертається і кажуть, ви знаєте, я там купив ковбасу, от дружина з'їла, і вона попала в лікарню, і в неї там отруєння і так далі. Але якщо в нас немає доказів того, що дійсно людина потрапила в медичний заклад, ми не можемо встановити, що дійсно їй було погано, це може тільки встановити лікар. Тобто довідка з лікувального закладу стане тим документом, який дасть нам змогу здійснити таку перевірку теж.
Новим законом заборонено проводити перевірки анонімних звернень громадян. Тобто кожен, хто звертається, має себе назвати, хто обов'язково. Так, анонімних звернень бути не може. Адрес, прізвище, якщо є посада, щоб ми це знали, з ким спілкуватися. А таких ж звернень багато є анонімних. Хочу ще сказати, що споживачі мають змогу в цих магазинах, як у точок споживача, де є журнал пропозицій скарг, вони можуть залишити свої... А наскільки це серйозно? Це серйозно, там? Тому що коли здійснюється захід державного контролю, ми дивимося ці записи, ми дивимося, як виробник реагує на ті недоліки, які в нього були, як він їх усуває, як він працює з споживачами, тому що це теж вимога закону. Він навіть повинен дотримуватися закону. Навіть віднести його до якого ступеню ризику, подивитися, ага, в тебе є 5 скарг, значить ти не погано працюєш. Тебе, значить, продукція не така, ти не підбираєш належно своїх партнерів по бізнесу. Тобто ти береш де дешевше, а не там, де працюють належним чином і в них кращі харчові продукти. Не маємо більше часу. Дякую вам за цікаву розмову. Я, наприклад, дізналася, що книгу оцю, де пишуть прав споживачів, читають, так. Ну, і тому можна там записувати Нам би тільки хотілося побажати всім, щоб дійсно свята нам прийшли в кожній сім'ї щасливо, веселих свят і, звичайно, всім міцного здоров'я. Дякую вам. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». І сьогодні гостями нашої студії були начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Степан Белей, а також заступник начальника цього ж управління пані Лариса Шивага. І це є головне управління Держпродспоживслужби Івано-Франківській області. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.